У Білгородській області Росії впав військово-транспортний літак Іл-76. Про інцидент повідомив губернатор В'ячеслав Гладков. Тим, що саме сталося, не поточнив. Зауважив, що працюють оперативні служби, а сам він уже їде на місце події. Натомість у місцевих пабліках уже розповсюджують відео моменту авіакатастрофи. За інформацією російських ЗМІ, на борту могло перебувати 63 особи, і начебто не вижив ніхто. В українському Міноборони та Генштабі поки жодних коментарів не дають і закликають не вірити фейкам, які розповсюджують ворожі телеграм-канали. Літак Іл-76 призначений для перевезення вантажів, зокрема військового призначення, масою до 60 тонн. Його орієнтовна вартість – 27 мільйонів доларів.